Мої вітання всім, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні у нас процес пікіровки незабудки. Насіння незабудки в ящику добре зійшло і потрібно вже пікірувати в касети. Спочатку готуємо субстрат, 3 частини торфу, 1 частина землі. Усе це добре перемішуємо. Субстрат получився легкий, пухкий та поживний. Далі наповнюємо касети субстрактом. Наповнювати касети субстрактом потрібно щільно, щоб не було пустоти. Потім касети добре проливаємо водою через ситечко з лійки, щоб субстрат був вологим. Далі беремо із ящика розсаду, яка виросла з насіння, і висаджуємо касети. Розсади коріння виросло міцне та щільне, тому пікірувати буде дуже добре. Коли повністю заповнили касети з рослинками, то обов'язково збризгуємо рослини з пульверизатора. Через 2 тижні рослина в касетах підросте і далі незабудку висаджуємо у парники або в більші касети чи в горщики, далі для підростання. Рослина в подальшому стає більшою, кущик рослини формується компактним та невеличким. За цей період часу зростання за рослиною потрібно доглядати. Проводиться полив 2 рази на тиждень та прополка від бур'янів. Осінню приблизно в середині вересня незабудку висаджують на клумбу. Перший рік до настання заморозків рослина встигає вкорінитися, підрости, сформуватися і набратися сил, щоб перезимувати зиму. На другий рік весною незабудка в квітні випускає бутони. В такому вигляді рослина починає заповнювати квітник. Цвіте рослина гарно та рясно 2 місяці. Після цвітіння незабудка поступово відмирає та дає перший добрий самосів, що в подальшому буде зростати та розвиватися самостійно. До дворічних квітів відносяться також такі представники роду, як віола, маргаритки, неперстянка, мальва, примула. Дворічні квіти невибагливі у догляді, вони дуже добре переносять сильні морози без додаткового укриття. Дворічні квіти також висівають у відкритий ґрунт в липні-серпні. Насіння сходить приблизно через 2 тижні, але потрібно підтримувати ґрунт, щоб був помірно вологим до появи сходів. Якщо зійшли сходи дуже густі, то їх можна розсадити в друге місце. Восени рослина встигає підрости, сформувати розетку листя до зими, а весною починає цвісти дуже рясно та гарно. Насіння можна придбати в квітковому магазині. Квіти цвітуть 2 місяці, травень-червень. Потім квіти відцвітають та відмирають і дають перший самосів. Посійте насіння зараз, а наступного року сусіди вас питатимуть, що це за краса у вас така цвіте. Пропоную подивитися слайд-шоу, як дворічні квіти виглядають у квітнику. Pressure
цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. На все добре. Міру нам усім. До зустрічі на моєму каналі.